Наша Екселенція, вважаю велика Кадиловську, шановні святари, просто законні брати капуцини, дорогі гості, дорогі наші парафіяни. Розпочинаємо святкування урочистості Святого Отця Піо і розпочинаємо це святкування представлення, яке продиктувала наша театральна група під керівництвом сестри Катерини Принчик. І, може, гості, ідучи в костюм, настроївся на таке весілля, на забаву. Але я хочу сказати про те, що може бути трошки розчарований. Розчарований тим, що представлення, яке бачив, воно вельми сурдовне. Видите, вельми складно вірити чоловіку, коли у житті відбуваються різні тяжкості, випробування, трагедії. І коли ходить в костюм, молиться, довіряє Богу, все ж таки підтверджує терпіння. Святий Отець Піо, якого сьогодні ми шануємо, якого сьогодні святкуємо в нашому костюлі, який є заступником нашого костюла, він так само був підтверджений терпінням, недовірою. Неодноразово так само відчував, що він як центром демонстрації слова. Змагався з дияволом, переживав свої спокуси. І сьогодні, коли будемо глядіти це представлення, варто так само свідомість собі те, що терпіння має сенс. Що так само наші терпіння, тяжкості, які мають місце у житті, вони можуть причинитися дозволення світу. Коли отповідно, отверманы у доброй интенсии. Сегодня Отец Піо нам в этом допоможет. Приємно прогляд. Він говорив за нього і змагався з ними. В уявах йому з'являлися святі, Діва Марія і сам Господь Ісус Христос, які дарували йому свої рани. Його опитували земна духмяність, яку многі люди відчували на великій білості. Він знаходиться у місцях нашого, коли це було потрібно для врятування душі. Він неспинно знаходився в молитві і проводив 18 годин на день у сповіданні, отпускаючи гріхи і примираючи людей з Богом. Він бачив душу чоловіка, ніби відкриту к небу. Його ім'я стало нами. Його ім'я Святий Отець Піо Розподільший. Бо ти улазив в антроби моє і виткав мене от черви маці моєї. Славлю тебе, будя злостно злажена. Злостные идеи твои и душа моя усведомляет это. Причина потонавого зеленения пылящих ее город, его колысцы, есть глубоко в раскоме тусни, у местечку под назвой Пьен Романа раскинулись поли, які належалися Анні Форджону. Муж и жонка Грасия и Мария Джузеппе Форджона были просто селянами и жили в просторном доме на улице Столповая. В этот день, 25 мая 1887 года, у мужа и жонки Форджона народилось дитя. Грасия тримав в руках свого новородженого сина и глядел его великие карые очи. Чей погляд был непритязателен, проникливым и посенсованным. Малый з'явився на світ після смерті своєї братика і сестрички, яких Господь покликав до себе ще з усіх
залишався старший брат Нікіта, який був заявився на процент усього вулиця. На наступний ж день расовою сину садку. Зієм отримав враження в Христі. При хресті дитя назвали Францишек, у лонах святого Франциска Осийского. И это дитя стало поставлять сопроводным сыном и последователем святого Франциска. Францишек, я тебе крещу во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ви соль землі. Дякуємо Пану Богу. Ви святого світу. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Я не ведаю, растлумачь меня. Эй, мама, ты что, спала после меня? Ты интересный человек, и ты меня обувь спала. А где твоя мама? Увёзся. Я на что не прийдет. А я тебе зовут. Франтишек, а вас? А я, брат Камил, будем знакомы. Сюда. Смотрите, что у нее есть. Кто это? Я их не ведаю. Вот это, как видите, стрелы, это святый Себастьян. А вот это Антоний Кудуанский. А вот это едешь, что ли, да? Конечно, это я разговариваю. Я с ними часто размовляю. Правда? И что она тебе кажет? Шмат чего? А ты что, их не бачишь? Нет, я не маю такого счастья. Я тебе не верю. Ты просто соромишься. Ну, коли это твои сяды, может, ты попросишь, как я так само их бачишь. Конечно, я попрошу, чтобы они пришли к тебе. Тримай. Ну, мне треба идти. Давай. Тата, мама, что такое, дитя? Я хочу стать монахом с бородой. Перед початком ініціату в ордені францисканців попросив святому Отцу Піву було бачення, що він буде змагатися з сатаною і його войском. И силой Христа завсюду будет перемагать. Об этом бачении Францишек, уже будучи монахом, написал своему духовнику. Одной жрanice, коли я розважав по своє життя
і як не розшився та розвітався світом, і цалком просвятився любов'ю у святому кляшторі, я був нечекано захопленим у своїх почуттях і маю духовному погляду повстали образи, які ми звичайно бачимо царівськими очима. Іди за мною, бо ти запрошений, як позмагатися з могутним противником. Менавіта з гэтым противником ты і павінен змагацца. Позвал меня от битвы с этим жахливым и лютым молотом. Он таким могутный, что силы всех людей не хопить, как и выбранных щит. Будь мужным, без вагання уступи в бой і змагайся зважно, бо я буду з тобою. Я допомогу тобі і не допущу, как ён перемог тебе. Эта духовная визия допомогла молодому человеку принять решение. Хай визволить тебе, Господь, от ранішого життя старого чоловіка. Хай зробить себе, Господь, нового чоловіка, створеного подобі свого подобінства. Покрыть, Господи, голову его капюшоном воротования, как мог сопостоять с покусом ревности. Хай держи тебя, Господь, поясом честини, как связать всякую пожадливость плоти. З гэтага часу на знак разрыва света ты наракаешься в брат Пио в Петрочине.
прийнявши від Бога дар першої ступені святарства, брат пів з усім своїм запалом і старанністю окунувся у нове служення. Тепер він мог допомагати святарам у святої душі і хрестити. Перший сакрамент просто, здійснений святим Півом, примусив його і усіх присутних моцно понарватися. У церкву принесли пятимесячное дитятко, как его крестили. Але покольки батька малого посварился с настоятелем, то здесь сакрамент попросили молодого дьякона. Отче, учи, Бог криво може довідатися, що нас заб'є. Так, чекай, зараз, чекай. Треба сходити, чекай. До другого Ватиканского собора при хресте на уста немовлята усыпали соль, как они были правдивой солью земли. Здійснюючи свой перший хрест, отец Пио так моцно хвалевался, что робил одно глупство за другим. Насыпавши на устное немовля соль, и он вышел, что в этой попести мало, и насыпал еще соль. Ви соль землі. Амен. Нарешті. Чекай, треба цього навіть. Чекай, я забув поблагословити соль. Чекай. Нет. Что ж не так? Что не дыхает? Отче! Не может быть. Нет, Ольжа, я забыл дитя, нет, Ольжа, я забыл дитя. Все добро, Ольжа, все добро. Я укажований разом з Христом, і уже не я живу, а жив я вам і Христос. 20 вересня, подчас одинокой молитвы на хоры после набоженства, перед отцом Пио з'явився містична фігура. І у той момент я нащупав руки пронзили Ольгу усім целом. Мое дыхание и мое житье. Сегодня страданием возношу тебе в сакрамент и любовью. Дозвольте разом с тобой быть для этого свету житью дорогою. А для тебе святых святоров. Страдай, Ахгар. Братья, что с тобой? Что с тобой? Это ж знак икона нашего Господа. Нет! Чему виновата я? Нет, я не достоин этого! Аня, чему виновата я? Отец Пио позднее напишет своему исповеднику отцу Августину. Я чую, что помираю. Не могу писать словами, які болі я заведую за этот час. Часом мне здавалося, что на его кругу вывернутая на выворот протсякая клетником. Вся моя истота была закована в стали окопно наповнена. Починаючи з того дня, я ніби смертно поранена. В глубині душі я відчуваю постійно відкриту рану, яка з'являється для мене границей практично безпорадної погоди.
кляштарове садило був свій покой, який служив йому в якості тіні. По ночах оттуда доносился глухий стук об стены, грохот падающей мебели, жалостное вздыхание. И коли кто-нибудь зробно, как бы братов, строжно шумом, заходил ночью в его покой, то знаходил айсапила, який лежав на подлозі і сил. А на кожну раницю молодий святар приходив у храм со слідами збиття на тварі. Що ж відбувалося ночью? Змагання. Битва супроть сатани за душі, які він хоче загубити, або виротуватися. Коли святий отець Піво молився ночью, до його приходив сатана со своїми легіонами і нападав на його. Дьявол кидав ойца в стены, бил его и спробовал похиснуть его до верху. А в своих ночных битвах с дьяволом отец Пиво позднее напишет. Дьявол не хочет признать себя ветераном. Уже на протягу многих звезд он приходит для меня со своими послушаниями. Я на узброенные железные палки, он слугами, что еще я не показываю себе в своих обидных образах. Тяжко сказать, сколько разов Демон спекал меня слушать. Его всем покоя. Сатана спробовал упрекать меня думки, а чую недалеко Богу. Мне сдавалось, что я вось-вось страшу розум. Святий отець Піво Співдручина – це чоловік, який умів уже на землі розмовляти з ангелами небесними. І він часто бачив духовні машини Діву Марію і Сина Ісуса. І він сузирав обличчя Христа, проживаного у бідних і покутуючих людях. Интенсивное и глубокое мистичное житье отца Пива выявляло своего Бога за душу, в его пасторской деятельности и любовь до своих духовных детей. Дякуючи Божій ласці, отец Пива мог бачити глубину человечей душ. И он сопровождал своих духовных детей по всю их жизнь.
тело Христа. Тело Христа. Коли на свете, не покидайте сплетенные святой коммунии. Не звертайте на все за уваги на конкретно. Коли ведаете, что не зробили тяжкого греху, приступайте для святой коммунии. Разговаривай со мной, Павел. Я отчуваю одиноко. Вокруг меня людей хватает. Не вся время работа. Брось и семья, и муж, и дети. Всего в достатку и за много. Занадто тяжко вынести. Занадто много и за много. Чем больше прихожу до костела, тем больше тут хочется застаться. Размовляй со мной, Павел. Где взять покой, свет отдаться. А ты идешь по снегу белому, и вдаль глаза твои глядят. Нечистых искр отражений манит и умеряет взгляд. И взгляд направлен вдоль тропинки, и светит камнем рукой, и тихо капают слезинки снежка, что разогрет рукой. А позади следы чернеют. В них твоя горесть, гнев и грусть, и сердце грустное слабеет, и не растает воля пусть. И ты иди, смелее будь, упал, вставай, и знай, дойдешь. Как только снегом грязь сотрешь, ты выбрал чист, верный путь.
Дьявол подобный на шаленого собаку, что сидит на ланцугу. Коли вы занадто близко до его не подходите, ён нам нічого не зробить, тому что прикованы. Остерегайтесь, дьявол. Бо коли занадто близко до его подвести, ён схопить вас, схопить и раздерет. И он за вас может зайти только про одну дверь, про вашу свободную волю. Нема меньших зверов, нема потайных зверов, памятайте, только одна ваша свободная воля. Остерегайтесь, дьявол.
Однойче отець йшов по вулиці і побачив хлопця, який йшов назустріч, розмахуючи тушеної клітки. На дні клітки лежали 3 язики птушки, дрожучи від холоду і страху. Він спинився і спитав: Что тебе хлопец? А что это у тебя такое? Ну, сегодня какие? А что это тебе? Возьму додому, погуляю з ними. Работаем, как на полохать. Пишешь, что убивать. Я буду смеяться. Что? Ну, с того часа ты надо учить. И что ты будешь ходить далее? А у меня есть крошки. Я набилась таких игрушек. Обязательно крошек. Послушай, Котик, а сколько ты хочешь наверное, тоже? Ну, я не думаю, что он украдет этой птички. Это же просто шерсть, полевые игрушки. Я не занимаюсь ей. Но они пригожие. Я пытаюсь тебе еще раз. Сколько ты хочешь? 100 лиров. 100 лет. Ну? Тримай. Никчемная победа за житье этой маленьких душ. Хотите, я выпущу вас на волю. однойче розмовляли Сатана і Ісус. Сатана почув, що вернувся з Едема і вихвалявся. Я только что зловил всех людей. Я сгладил им пасту и подманул их. Я видел, что это наивное. И теперь Руси моя. И что ты собираешься с ними робить? Я буду гуляться ими. Я научу их жениться, а потом разводиться. Я научу их, як ненавидеть и використовувати один одного. Як пить, помирить, свариться. Я научу их находить зброю и бомбы и забивать один одного. Будет мне весело. И что ты будешь робить, если досягнешь это? Ну, я их забью. Сколько ты хочешь за них? Я не думаю, что это потребно. Это люди верны древние. Ты хочешь их набыть, а я на тебя ненавидеть. Будут плевать на тебя. Проклинать, покуда не забьют. Ко мне не потребно это люди. Сколько? Всю твою кровь, слезы, боль и твое житье. Возьми.
коллектива, дякую за эту працу, дякую, что подарили нашим дорогим гостям, прихожанам этот спектакль. Ну, и маленький такой презент от нашей Визели.